Велика Новоселівка. Ми отжали оцю 72-ку. Тут була ракета загружена. Машина була повністю готова була до знищення наших сил. Ну, так як русські бігають швидко, вони її просто кинули. Вона повністю справна, на 19-го року машина. Вона настільки була дійсно у нас файна, що ми настільки вже обучили людей стріляти навіть їхніми ракетами. Їхніми боєприпасами ми навчилися їх же і уничтожати, знищувати повністю. Танк був настільки готовий до всього. До всього танк був готовий. Ми обучили екіпаж. Цей танк уже русський вже приймав бої проти русських. Цей танк уже сам проти вже своїх приймав участь. Звати мене Віталій, позивний Марс. Служу офіцером танкових військ Збройних сил України. Як для вас розпочалося повномасштабне вторгнення? Повномасштабне вторгнення в нас почалось 21 числа о 12 ночі і 4 ранку. У 12 ночі була пристрілка по нам 152 мм гармати. 4 було приходи, 3 перельоти, 1 недольот. А в 4 ранку вже почалось десь до години часу обстріли були, що тут все в вогні було, все настільки взривалося. Ніхто не думав, що це дійсно давно так буде. Думали як по стандарту. Їхні підрозділи зайдуть, ми їх знищимо, розоб'ємо, подавимо вогнем і вони уйдуть. Тут трошки не так. Тому що нас обстріляли, зразу ж вечором піднімають весь батальйон по тривозі і всі зразу по задачах. Всі по бойовим завданням одразу роз'їхались. Всі 3 танкових роти роз'їжджалися. Моя була задача ставатися замість командира батальйону. Я виконував обов'язки певний час, коли він знаходився в Донецькій області на першій лінії. А далі вже все поступало від задач. А от 24-го, коли вже російські окупанти перейшли кордон у багатьох місцях, як ви на це відреагували? Ми не очікували. Дійсно, ми не очікували, що отак швидко вони, з таким темпом вони підуть. Ми зразу ж 24 числа вечором наш батальйон перемістився в Волноваху. І там почались бої. Ми там зупинили противника, але ненадовго. Переважаючі сили були противника, набагато переважаючі. Обично тактика 1 к 3, 1 к 4. Тут було набагато більше. Ми ніяк держати не змогли. І була команда відступити. Дуже було жарко. У нас загинув командир роти при зачистці. Танки потеряли ми до 7 танків. Це добре дуже, що екіпажі хоч живі залишилися. Тобто ви на той момент були морально не готові до таких боїв? Чи, крім того, що й техніка не була готова? Техніка була у нас готова. У нас були навчання. Навчання – це не війна. От є таке, як стрільба, водіння. Водіння що? В умовах, та складних умовах все. Механік обкатається, він, це одне. Навідник-оператор танка, що, бачить мішень, стріляє. Тут же ж війна вже. Тут вже мішень може по тобі стрільнути. Навіть якщо ти боїшся, ти от бачиш мішень, ти стріляєш, ти не знаєш, чи ти попадеш його, чи він не від'їде кудись. І тут взриви ці, перед танком взриви, ти стріляєш, починається м'ясорубка просто. Один одного, хто кого перший, либо ти, либо тебе. Все, варіанту нема. Ми потеряли, до 7 танків втратили. І їх перебили добре, і в них ми отжали один танк, тому що вони просто покинули машину. У нас виїхала наша 64-ка, просто в лоб. 200 метрів перед ним стала, просто раз, стрельнула. Снаряд приход був возле машини, тому що в нас від 500 і більше можна тільки стріляти з танків, іменно з гармати. Він просто взяв під низ танка, стрельнув, возле танка був взрив, екіпаж просто їх не втік. Все. Наш сів, 72-ки, 74-ки відрізняється, є чим, по ходовій, по системі, да. Но механіки в нас більш обучені, дехто служив на 72-ках, дехто участвував вже ще
У нас є механік, який участвував ще в Афганістані, не в Афганістані, а в Африці, ще на старих танків. І він знає 64-ку, 70, ну, він оце обучався. І він каже, я просто сів, каже, кляц, вона завелась, каже, я просто уїхав, все. БМП, БТРи, танки їхні, вони просто горіли. Люди в них не були готові до цього. І там діти, необучені. Людина з села, яка привикла там працювати руками, ото в тих екіпів. Да, вони руками там, вони бігають швидко. От тікають вони дуже швидко. Покидають машину дуже швидко. У них якась затримка в машині, машина десь там чуть-чуть щось не повернула там. Все, вони відтікають. Ми їдемо просто, ми навіть можемо не стріляти, вони просто будуть тікати, все. 64-ка, броні побільше. Виходило 272-ки проти 1,64-ки, в ітозі 272-ки просто згоріли. Да, 64-ка вона медленніє, але в неї проходимость раз, скорость стрільби 2, і навіть якщо буде якась затримка десь, підняття там, снаряда, у нас 3 режими стрільби, там, як ти не хотів, ти з танка стрельнеш. Ну, то вже від желання, то вже від обученості особового складу в танки. Коли людина обучена, екіпаж дуже добре обучений, є практика, то хоч рота буде в них, вона не що буде проти одної танка. Коли ось після початку повномасштабного вторгнення ви зрозуміли, що русських можна і потрібно бити? Коли ось цей переломний момент настав? Другий день війни. Другий день війни ми вже зрозуміли, що вони просто біжать. Їх кинули просто. Їх кинули до нас, типу, візьміть Україну за 2-3 дня. Вони просто їхали, стріляли, знищували, все, просто руйнували. То не їхніми руками було построєно. То, вони прийшли на нашу землю. Тільки вони зайшли, ми зразу, це вже було другий день, коли вже колони вже залетіли, все. І ми вже настільки вже були, все, це противник, це ворог, все. Як бика красні в очі і все, погнали. Вибивати їх, бити, вбивати. Добре, тікали вони, ви їх знищували, але все ж таки ми маємо тимчасово окупований Маріуполь, тимчасово окуповану Волноваху. За рахунок чого вони цього досягли? Кількість. От дивіться, от у мене є 3 роти. Все. Я тримаю 3 ротами. На мене може наступати, це 3 батальйони танкових. Но це якщо там піхота, артилерія, коли сили набагато переважаючі, в мене вибір – зберігати екіпаж машини і машину. Чи там полягти є набагато. Так, да, ми могли б стати просто, нас би артилерія накрила, ми не вилазили б з танка ніяк. Танк – це броня, артилерія лупила б возле його, да, нас би зупинили б, ми там би щось відстрілювалися б. Ну коли вони лізли з всіх сторон, і, ти просто бачиш, ти стріляєш, а вони все лізуть і вони біжать. Вони лізуть, танки їхні їдуть, БМП-3, трійка їдуть, і вони їдуть. І вони стріляють, і їдуть, і дуже багато. З кожної вулиці, і через це Волноваху. Маріуполь, то я взагалі, там просто авіація, артилерія бомбила, вибивала. Танки їхні заходили в Маріуполь, і просто навіть цивільне населення, яке піднімало руки, вони просто їх розстрілювали із 100 метрів, 200 метрів. Є навіть багато відео, я бачу в Маріуполі, з безпілотника, як знімали, я бачу, як їхні танки просто залітали, просто отак, стоїть маленьке кафе, вони просто кафе, танк зносить здання, маленькі, він зносить на великій скорості, він його знесе, він навіть його не почувствує. Гармату назад, танк вперед, і вони просто давили, вбивали мирне населення. Дуже багато вбили, і через те настільки люди вже, це больно, це дуже больно, коли до тебе додому прийшов ворог. І він трощить все. Основний мій бій був за Велику Новоселовку. Наш танковий звод, сталевий молот. Я прозвав їх, у мене такі серйозні мужчинчики були, іменно фахівці. Що, фахівці фахівцями, обучені всі. Була команда. Противник взяв Велику Новоселовку. Забрати. В тебе є 2 дня. Я голову почухав, включив, великого полководця, тактика, поїхали ми. Їдемо, все вроді би нормально. Тут, коли дивись, вже тут у нас і піхота оказалась возле нас. Оказується, нам додали в ході. Тут же десь там артилерія вже десь, все, ми по реєстанції, все передається, все, тебе там то є, тебе вже то є. Там зам один большой буде командувати загальною установкою. Ти чисто з цими 3, твоя задача залетіть, вибити піхоту, прикрити і зупинитися. Ми ж таки 2 дня. Село саме вроді би і невелике, не маленьке.
Ну і вулиці так ідуть, що дуже, поставляєш постійно бока. На кожній вулиці ти тільки десь в повороті, пошив везде перехрестки. І ти не знаєш, чи тебе танк виманить і тебе ляпне, чи ти його ляпнеш. Ну, тактика вся по стандарту, по кожній вулиці пустили танчики, з ними піхота, зверху безпілотник. Піхота, щоб була розвідчики, що чуть-чуть далі йшли, вони так між домами по городах бігали. І були чисто взвод піхоти. У них були джевеліни, енлави в них були. Таке, іменно тому, що на Великоновоселовку йшло 4 чи 5 колон. І колони були немаленькі, до 40 танків. Там було стільки всякого. Танки російські. Танки, настільки русських було танків, що то просто, і там не було тільки Т-72, там ще казалося, що було Т-90 або Т-90 далі було, що то рота їхня йшла одна. Ми таки зайшли в село, в начало села, тут починається артилерійський обстріл. Двіж Париж, взриви. Ну, та я в танки, що мені? Я не піхота, я танкіст. Я завжди, мене броня захистить. Де що б і не було, я танкіст. Я в танках хрен вилізу. Тут ми їдемо, починається движення. Тут я розумію, що пропадає зв'язь з екіпажами. Но перед тим, коли ми стартували, я завжди всім об'ясняв. Пропала зв'язь, такі дії. Не чуєш ти екіпаж, такі дії. Ми завжди були перестраховані настільки, що і в нас завжди були позначення. На кожному моєму танку, ще четверочки, були позначення. Щоб знав, де вірний, де чий танк. Де мій танк, де не мій. Що не дай Бог, я виїжджаю, він бачить, що це я. А ззаді за мною танк мені впритул зараз якийсь вискочить і ляпне мене, щоб вони розуміли. Все, ми виїхали, заїхали в село, почалось движення. Піхота побіжала, тут безпілотник, тут кажуть, русських штук 50 отошли, а техніка внутрі. Ти думаєш, так, починається. Люки закриваються, наводчик заряджається, іменно вже саму гармату. Почалось движення. Тут кажуть, в зданні. Орієнтири дали, першу хату ми сложили, тому що і там було дуже багато сіперні русських. РПГ були, пулемети, все згорівше було. І все, і потихеньку почали наращувати, а техніка їхня почала уїжджати. Один танк, йому просто повезло, він вискочив передо мною і згорів. Йому просто повезло, бистра смерть. Ми це з екіпажем. А другий танчик, 72-ка Сєпарська, так летіла. Я навіть якби за неї загнав, я не догнав би. Вона летіла і туман. В кінці села, вже під вечір, вже був туман. І я просто бачу, іменно із тумана такі ці. На очі кажу, бачиш? Бачу. І плюс 72-ка, чи може вже вона, ми не підбили вроді би, і вона почала трошки горіти. Іменно башня. Ти бачиш, бачу, вже така, туди. Коротше, ми взяли село. Посадки там вже пішли, дороги, мост подорваний. Ми вже за їх поставали, піхота. Танчик, що тумає, згорів, нахрен. І походу, і були кості навіть внутрі. Вони відкрили люки вже на наступний день вранці. А там одні кості. Що там поставалося, прям, в сраку влетіло, і башня аж подкинула башню. Здетонувало боєприпас. Давай, все, треба тепер удержати. Передають 4 колони, двіжаться з Волновахи на нас. Скільки там їхати? Часа 2, 3 може, Бог його знає. Ми ж в готовності, ждемо час, ждемо 2, ждемо 3. Коли доїли, ми почуємо. Ми в танк, зарядилися, все, танк готовий. Тільки механік заводить і зразу вже постріл. Сіли танк, позасинали, у нас охрана, все. Трошки, подрімали, піхота каже, все, колона вже, тут мене зразу в одну посадку піхота завела. Іменно іде посадка, і вони позад посадкою просто їдуть. Кажуть, жди, поки не подорветься перша машина. Там інженери поставили дуже багато мінних полей. Тільки, перша подривається, зразу задню машину ляпай. І не давай, щоб вони техніка них не йшла. Друга танчик, четверочка моя, з іншої сторони, і третя четверка стояла ззаді мене. Кажу, якщо ти не бачиш противника, знай, тут поле, посадки, наших там нікого нема, через мене, целися мені в горбатий, в башню, піднімаєш чуть вище, і постріл, ти будеш стріляти на 4-5 кілометрів, прямо їм в сраку, в тили. Все, Міша каже, все, Юрій, що, плюс-плюс, Кажу, готові, да, все, ми виїхали, все, поставали, все, тишина, їде колона. У мене наводчик каже, я вже, можу просто їх розстрілювати, а вони побігуть. Чеченці були.
Тому що вони навіть писати правильно не вміють. Каже, я читаю, не пише там, як по-русски, там, вони написали по-русски «за вожака». Ну неправильно, навіть по-русски, там, «за вожака», ну неправильно. І ще букву перечеркнути, зетки. Каже, я все, готов. Команду, командир, команду я готов. Механік каже, ну все, давайте вже, ну все, ну скільки можна ждати. А вони вже доїхали, може, менше, ніж 2 кілометри вже. Каже, все. Ми, все, тільки перша машина підривається. Вони як дураки. Хто куди? Ми їх колону зупиняємо, зразу задню машину ляп. Вони хотіли на розворот. Ну тут мій танчик один, той через мене. І ми, виходить, посадка, там дерева. Вони в посадку, вони дуже близько. Їм розгону нема, щоб просто прорватися через посадку. Не танки. Якщо танк дуже близько стоїть, возле дерева, він його ніяк не посуне. От накатом, да. І виходить, і тут поле. І ми по цьому полю валимо, просто щоб їх побіжали просто. Тому що знищувати було. Да, ми могли просто їх розхерачити всіх. Но нам було живу силу подавити, щоб не лізти. І мене наводчика все, вони вилазять. Давай, я утесом, НСВТ почав стріляти. А цей наводчик ПКТ. Ми просто їх покосили. Тупо, вони, от хто вилазить, зразу лягав. Вони кілометр від нас, ми їх бачимо. Я в прицел бачу, він прицел, ми просто їх стріляємо. А 2 танчика просто в мене працює по техніці. Іменно той, що вже техніка, ну, вона вже там єлі, вона горіла вже. Смисл вже неї було навіть не евакуювати, щоб відновлюватися, ми тільки затрати. Ми просто їх добили. І далі почалась, ми ждали 2 дня, коли вона стояла, тому що ми думали, що якщо ми зразу ж до цієї техніки поїдемо, зразу накриє ворожа артилерія. Русські дебіли, коротше, грубо говоря. Вони тупо, ну, екіпажі не обучені. В них ніхто не знає, що робити. Ми пішли зразу евакуювати. Все. Їхню техніку, ну, техніка нульцева, 19-20 року танки готові просто. Ну, люди не готові, люди діти. Ми бачили, ну, от, я от своїми очима, от, гора трупів, от, ми їх в кучу снесли. Діти. 19-20, та навіть йому 30 років, ну він не знає. Якщо він виліз з танка і почав бігти, він навіть не знає, що робити. Але діти, які прийшли вбивати українців? Ці діти, їх просто треба, ну, їм вже рот продовжувати безсмислено. Вони рахіти, вони, по-перше, такі тупі, їм так казати, іди, він помре, вони знають, вони сознано йдуть помирати просто. Ми їх просто їм, і все, піздець. Вони йдуть, ми їх вони йдуть, ми їх біжать вони, дійсно, я бачу, як біжать, дивлюсь прицел, кажу, біжить, один, отак біжить. Давай з ПКТ, ми зараз, механіка, ні, давайте з гармати, це вже, ну вже остаточно, ну дай з танка сів, то вже остаточно. І ми, коротше, зарядили і пробував тупо в його. Ляп, такий бух. Не тіла, не дерева, ні хрена нема, коротше. Все. Це покаталися, поевакуювали все. Ми отжали 4 танка сепарських, нових. Ну дійсно вони нові, там навіть печатки. Потім 3 БМП тройки, нульцеві. Такі вони розписані, ну ті, що писати не вміють. БТРи поджимали. Ну, позабирали собі все. То ну, що там в підрозділі пороздавали, ми собі оставили 3 танка. Дійсно, що у нас стоїть на обліку, все ми поставили. Люди швидко навчилися, або навіть хто старий, знаєш, 72-ку, то швидко навчилися. І ми на їхній техніці воюємо. І я скажу, дай Боже, екіпажі настільки обучилися стріляти, що ми просто їх розносимо. Я знайшов радіостанцію, виходить, в них, Алафенко. І я включаю і чую їхні переговори. І просто кажу їм, ви всі помрете, ви всі згорите, кажу, запам'ятайте це. І тут один, я чую, як один каже, один чеченець шуток, ну, іменно, ну не наша мова. Я кажу, ти, кажу, свій язик засунь в сраку, кажу, тому що я тобі прийду, його тріжу, кажу. Ну, я по радіостанції культурно, красиво об'ясняв, не треба сюди йти, ви втратите. Вони ж ну, подумали, що, ага, зараз ми зараз їх, ну, типу, що у нас потері, у нас ні одного потері не було. Та стільки ми скомандували, потері ні одного іменно не було, що десь коробочка підбита, не було. Да, було іменно потері в живій силі. От по техніці все було хорошо, от жива сила. Тому що в них артилерія, коли вони їхали, просто крила. І на посадки, да. Шкода було, да, в нас теж іменно люди, пострадала піхота. Хто в техніці був, то всі живі залишилися. Ну, мені трошки, що ми коли вже виходили, виходить, ми закріпилися, і вже коли відкатувалися вже з евакуацією, тому що то, виходить, вже сіра зона була. Між ними і нами, ми їх просто в них з-під носа все витягували.
І вже, виходить, тоді мені покоцало дуже сильно гармату. І вже я коли приїхав, кажу, алло, треба заміна, кажу, коробочки. Кажу, якщо я стрельну, кажу, не до гарантії, що вона мене одне відкатиться і мене там не вб'є. Все, плюс мені через 2 часа приганяють тільки 64-ка. 72-ки, ну, я їх не люблю. Воно мені не підходить взагалі. Хтось є обучений, хто вчився, да, то ще проще. А коли з самого початку навчання я привик 64-ка, найкращий танк – це бойова гусенична машина. Все. Нема краще 64-ки, я так думаю, ну, це на мою думку. І тоді, виходить, мені поміняли і кажуть, штурм посадок. Ми як пішли, вони як почали убігати, біжали так, що вони покидали. Зіли, урали, зброю, РПГ просто покидали і тікали без зброї просто. От бронежилети поскидали свої, просто бігли. І ми бачимо, що вони біжать. І просто їх вдогонку, їх просто розстрілювали. Все. У нас нема такого, що ти побіг і я побіг. У нас нема такого. У нас, якщо став, грудь розправив, вперед. Сів в бойову машину, вперед. У нас, навіть якщо хтось боїться в екіпажі, там, я боюсь, там, трошки, ну, дозвольте мене пам'ятати, не переживай, ми тобі, ну, ти з нами їдеш, не переживай, ми тебе не підведемо, і ти не підведи нас. І в нас настільки екіпажі, ну, спрацьовані вже, ну, дійсно, що у нас вже нема такого, що там, боже, ну, страшно, там все, там дуже страшно, там просто м'ясорубка. І ми туди залітаємо, русські зразу оставляють отак нам все, і голими в трусах біжать. Навіть буває голі біжать, тому що вони не знають, що з нами робити. Вони хочуть нам все, вони вже хочуть нам все віддати, тільки щоб ми їх просто не знищували. Ну, удобрення не зміщено треба. Донеччину ми оберігаємо і будемо оберігати. Що відбувається, які зараз завдання виконуєте ви і ваш батальйон «Сталевий молот»? От, на даний час наш «Сталевий молот» Збройних Сил України, ми виконуємо оборонні дії на Донецькій області. Тяжко, постійно під обстрілами, але ми противнику не даємо просуватися. Ми чекаємо, коли нам нададуть ту силу зараз, мають надати, що ми вже могли піти в наступ, забрати Донецьку область, повністю себе підпорядкувати. Ми чекаємо вже, коли вже нам зараз день-два нададуть більше трошки, як так, обучених людей трошки, тому що тут обучати ми людей не можемо. Люди сідають, ми в готовності, перший свисток, і ми візьмемо. Ну, як то не, ну, наша земля, ми знаємо не краще, ніж ворог. Ми знаємо, де можна проїхати, де можна пройти. І ми просто їх виб'ємо відсюди.